Зовсім нова «Віагра». Костянтин Меладзе на честь 20-ліття легендарного гурту представив оновлений склад. До Уляни Синецької, яка лишилась від попередньої трійці, приєднались Ксенія Попова і Софія Тарасова. Киянку Тарасову глядачі знають як представницю України на дитячому Євробаченні у 2013-му. А криворожанка Попова, учасниця кількох телевізійних шоу, раніше співпрацювала зі співачкою Мару. Нагадаємо, навесні 2020-го гурт покинула солістка Еріка Герцех. Навколо її рішення ходили чутки. Мовляв, молодшу суперницю вижила дружина продюсера Костянтина Меладзе, Віра Брежнєва, через ревнощі.